Здорове харчування – запорука здорового життя. Це, по-перше, вода. Так, а далі вітаміни, фрукти, овочі – це в першу чергу вони мають. Напевно, що все в міру. Угу. Просто без перебору. Можна їсти все, як овочі, так і м'ясні, риба. Просто все в міру, нічого не перебирати, і все, мені здається, все нормально буде. Не варто забувати і про важливу роль води, особливо під час літньої спеки. Вода є таким, як стартером нашого дня. Вона збуджує нашу травну систему і дозволяє її почати робити. Запускає процеси ферментативні, активує шлунково-кишковий тракт, і далі вже ми можемо приступати до сніданку. А взагалі-то для життя вода, ну, сам наш склад нашого тіла, і ми на 80% складаємося з води, тому не вживати воду, це просто буде зрозуміло, що це є погано для здоров'я. Одним з унікальних джерел чистої води в Україні є саме закарпатська вода Срібна. Столова вода має позитивний вплив на весь організм. Лікарі кажуть, її корисно вживати як дітям, так і дорослим. Також вона найдоступніший і найпростіший варіант втамувати спрагу. Столову воду, на відміну від мінеральних, можна вживати у великих кількостях. Дізналися, яку кількість води варто споживати протягом дня. Є так звана фізіологічна норма води. Що це означає? Тобто та кількість води, яка нам необхідна для того, щоб всі процеси в нашому організмі протікали гарно. Вода – це розчинник, і будь-яка біохімічна реакція протікає в нашому організмі з допомогою води. Хтось каже 1,5 літра, хтось 2 літри, хтось 5 літрів, але є норма дійсно. Це 30 мл на кілограм рідини має вживати кожна людина. Тобто все залежить від вашої ваги. Без води і правильного харчування складно уявити здоровий спосіб життя. На цьому наполягають і дієтологи. Добовий раціон має включати 1/2 тарілки цієї станови – це овочі і фрукти, 1/4 частина – це білково-м'ясні продукти, молоко, молочні продукти, м'ясо, яйця і творог, сири. І 1/4 частина має бути складатися із цільнозернових круп, макаронів із твердих сортів пшениці і гарного якісного хліба. Харчуватися правильно в літню пору набагато легше та дешевше. Намагаюся вживати домашні фрукти, в першу чергу ті, що ми виростили на своєму подвір'ї. Якщо купляю на базарі, то стараюся так само брати вирощені в Закарпатті особливо. На прилавках ні, та от в садах є. Малинку, персики, сливки, яблучка. А овочі теж вживаємо. Помідорку, огірочок домашній. Окремі фахівці стверджують, що овочі та фрукти втрачають корисні властивості під час приготування. У нас це ще не так. На щастя, в Закарпатті ми можемо знайти ще ті продукти, які виросли на відкритому ґрунті, які вміщують тот вміст вітамінів, мікро-макроелементів, які вони мають вміщувати. Але тенденція світова, на жаль, така, що якщо би взяти яблуко, яке виросло в 65-му році, наприклад, і яке виросло в 2017-му, то воно, на жаль, вміщує набагато менше, ну, наприклад, того ж вітаміну С чи вітаміну ПП. І так далі. Тобто це така тенденція є. Пані Олена розповіла і кілька способів, як позбутися шкідливих речовин та пестицидів у продуктах. Один простий метод – це замочувати хоча б на 30-40 хвилин перед використанням. Дійсно, очищати шкірку. Щоб уберегтися від отруєнь та шкідливих нітратів, потрібно перевірити, чи безпечний фрукт або ягода. Берете кусочок м'якоті, впускаєте в стаканчик з водою і наблюдаєте на протязі там 1-2-3 хвилин. Ви зразу побачите, або вода буде прозорою, і це говорить про те, що там немає запредільного вмісту нітратів. Якщо вона змінить свій колір, стане такою мутною, відкажіться від цього кавуна. Тож, як бачимо, харчуватися правильно набагато простіше влітку. Купуйте свіжі овочі та фрукти, пийте багато води, і тоді проблем зі здоров'ям буде набагато менше.